Ти дуже замріяна. Можливо. Я рахую до п'яти. А ми живемо біля моря. Ловимо рибу, солимо, продаємо. Тихо, спокійно. Тихо, спокійно. Тепер ні. Чи то втомився, чи просто віри не вистачило. Знайомтесь, це Іван, з Івано-Франківська. Іван Франко, з Івано-Франківська. А ти засоромся. Сідай, поїж. Іване! Обертається земля, щасливий ти, щасливий я.